Мої шанування. Сьогодні третій наш онлайн-семінар, вебінар на тему міжвідомчої, ефективної міжвідомчої взаємодії суб'єктів, що здійснюють заходи в сфері запобігання та протидії домашньому насильству на рівні громади. Як же ж воно відбувається і хто ці суб'єкти? Повертаючись до нашого закону України про запобігання та протидію домашньому насильству, стаття 6 визначає суб'єктів, що здійснюють заходи в сфері запобігання та протидії домашньому насильству. Такими суб'єктами є спеціально уповноважені органи в сфері запобігання протидії домашньому насильству, починаючи з центрального рівня і закінчуючи сільськими, селищними, міськими, районними у містах, радах та їх виконавчими органами. Тобто в статті 6 передбачено, що центральний орган виконавчої влади, який забезпечує формування державної політики в цій галузі, в цій сфері, на сьогоднішній момент це є Міністерство соціальної політики України. Центральний орган виконавчої влади, який реалізує державну політику, на сьогоднішній момент, на сьогоднішній день, це є новостворена Національна соціальна сервісна служба України. І відповідно представництва в регіонах, які вже започатковують, які вже проводять роботу в даній сфері, в сфері запобігання протидії домашньому насильству. Стаття 6 також визначає, що суб'єктами взаємодії є служба у справах дітей, уповноважені структурні підрозділи органів Національної поліції України, система освіти, система охорони здоров'я, центри з надання безоплатної вторинної правової допомоги теж є суб'єктами взаємодії. Загальні та спеціалізовані служби підтримки постраждалих осіб, а також громадяни України і іноземці та особи без громадянства, які законно, легально перебувають на території України. Всі ми є суб'єктами взаємодії. Суди, прокуратура, уповноважені органи пробації теж є суб'єктами взаємодії. Тобто стаття 6 визначає вичерпний перелік суб'єктів взаємодії, а починаючи з 7 статті по 15, а також стаття 17 прописує основні повноваження ключових, як я кажу, суб'єктів взаємодії. Тобто стаття 8 безпосередньо стосується нас, органів місцевого самоврядування, тобто місцевого рівня. Що, хто робить, яким чином організовує, куди звітує і так далі. Стаття 10, наприклад, надає певні базисні, тезисні взагалі повноваження уповноваженим органам Національної поліції України. До речі, дуже цікавий момент в статті 10, останній абзац, останній пункт статті 10 закону. Працівники Національної поліції мають право безперешкодно проникнути в житлове приміщення, людською мовою, не маючи при собі ухвали слідчого судді на проникнення, в разі безпосередньої загрози життю та здоров'ю постраждалої особи. Тобто, якщо вони чують безпосередній заклик про допомогу, вони мають право вибити двері та проникнути в квартиру, в будинок та врятувати постраждалу особу. Є свої нюанси, є свої моменти, але про оці всі специфіку і нюанси, звісно, в онлайні ми не зможемо все проговорити, бо це навіть не одноденний спеціалізований тренінг. Тому цікавтеся і дізнавайтеся більше про ці нюанси. Проте для нас, для місцевих громад, я зупинюся на практичній реалізації. Інколи кажуть і постійно звертаються, а як нам діяти, а як нам таку норму на практиці реалізувати?
Нам потрібно розуміти, що закон не може бути на 500 сторінок, наприклад, і описати усі можливі чи неможливі, чи ймовірні якісь ситуації. Закон визначає базові речі. Він прописує чіткі, короткі норми, і на виконання вже норм закону йдуть інші підзаконні нормативно-правові акти. Такі, як постанова Кабінету міністрів України, а також профільні накази профільних міністерств. Щодо загальних та спеціалізованих служб підтримок, це притулки для постраждалих осіб, це мобільні бригади, які надають допомогу, це територіальні центри з обслуговування людей поважного віку. Все це входить в загальні та спеціалізовані служби підтримки, різноманітні центри, притулки для дітей і так далі. І ось, як на практиці реалізувати оці всі норми, оці повноваження, які прописані в законі, Кабінет міністрів України серед інших своїх постанов, які регламентують порядок створення притулків, порядок створення та роботи мобільних бригад, 22 серпня 2018 року приймає постанову 658, яка затверджує порядок взаємодії суб'єктів, що здійснюють заходи в сфері запобігання та протидії домашньому насильству і насильству за ознакою статі. Тому що зміни відбулися і в Закон України про рівні права та можливості жінок та чоловіків. І в нас визначено термін «насильство за ознакою статі». Але повернімося по домашньому насильству. Основним ключовим завданням даної постанови, даного порядку взаємодії суб'єктів – це є надання дієвої допомоги та захисту постраждалих осіб від домашнього насильства. І звертаю вашу увагу про те, що в попередніх наших вебінарах вже озвучував, що допомога постраждалій особі надається за місцем звернення. Тобто не за місцем фактичного проживання і не за місцем реєстрації. Тому що неодноразово зустрічав випадки в своїй діяльності, коли постраждала особа на консультації розповідала на моє питання, чи кудись зверталися за допомогою, в які структури, служби, організації, установи. Постраждала особа відповідала, я зверталась туди-туди, а мені сказали, вибачте, але ви зареєстровані в іншому місті, в іншому районі, в іншій області. Звертайтеся за місцем реєстрації. Зауважую, це є порушенням норм чинного законодавства. Так ось, допомога надається за місцем звернення, незважаючи, чи особа постраждала співпрацює з правоохоронними органами чи ні. Тобто, це не до нас, це спочатку в поліцію, таке не приймається у відповідь на звернення постраждалої особи від будь-якого іншого суб'єкта взаємодії. Щодо місцевого рівня, пункт 8 658 постанови Кабінету міністрів України, яка затверджує порядок взаємодії таких суб'єктів, наголошує, що на місцевому рівні призначаються координатори, які узагальнюють, які проводять роботу, координують діяльність усіх суб'єктів на місцевому рівні, існуючих в громаді. Такі координатори зазвичай це заступники голів міських рад, селищних рад. І стаття 24, пункт 24 658 постанови, до речі, чітко чорним по білому прописує і вказує, що старости, сільські селищні голови є персонально відповідальними за ситуацію на території свого обслуговування, на території свого села, селища, в сфері запобігання протидії домашньому насильству. Що
потрібно ще знати? Згідно порядку взаємодії суб'єктів, в кожній громаді повинна бути створена міжвідомча координаційна рада з цих питань запобігання протидії домашньому насильству. В порядку прописано повноваження такої координаційної ради. І також пункт 23 постанови передбачає, що на місцевому рівні повинні бути визначені уповноважені структурні підрозділи місцевої ради і відповідно відповідальні особи в цих підрозділах. Тобто, для прикладу, візьмемо нашу Луцьку міську раду. Уповноважений структурний підрозділ Луцької міської ради у нас на сьогоднішній день визначено управління соціальних служб. Перед зміною було і початково, тому що функція реорганізації відбулася, був департамент сім'ї, молоді та спорту Луцької міської ради. І, відповідно, відділ сім'ї був отим підрозділом, який координував діяльність. А що означає відповідальна особа у підрозділу уповноважений? В додатках до 658 постанови затверджені журнали повідомлень, журнали звернень. Так ось, в охорони здоров'я, в освіти є журнал звернень. В місцевого уповноваженого підрозділу є два журнали. Журнал повідомлень від інших всіх суб'єктів, до кого може звернутися постраждалий, і до якого надходить інша інформація з суду, з поліції, повідомлення. І журнал реєстрації звернень. Постраждала особа на практиці може прийти в сільську, селищну, міську раду і сказати: я потребую допомоги, зробіть що-небудь. Бо я дільничного не знаю, наприклад. Але ця інформація змінюється, тому що наразі йде реформа. І дуже класно, що у нас запроваджується дільничний офіцер громади. Людина, яка живе, яка звітується перед населенням тієї території, яку він обслуговує. І на сьогоднішній день відмовка, що я не бачила дільничного, це не може такого бути насправді, тому що це дуже зараз на контролі, як то кажуть, серйозна відповідальність. Але в нас бракує зв'язку між дільничним, наприклад, та іншими суб'єктами взаємодії, які наявні на території громади. Повертаючись до місцевого рівня, що потрібно знати? Для всіх суб'єктів взаємодії пункт 30 658 постанови визначає єдиний строк для взаємного інформування про випадки вчинення домашнього насильства. Не пізніше однієї доби за допомогою телефонного зв'язку, електронної пошти з подальшим письмовим підтвердженням. Хто дивився попередні наші вебінари, онлайн-семінари, той пам'ятає, коли я розповідав про цикл насильства, про коло насильства. Як на практиці, на жаль, відбуваються ті профілактичні рейди і так далі, і так далі. Так ось, повідомляється, іде комунікація між суб'єктами від поліції до місцевого, наприклад, структурного підрозділу впродовж тижня, 2 тижнів. І то в письмовій формі. Питання чому? Не знаю. Знову апелюю до персонального відношення тих чи інших працівників, відповідальних осіб того чи іншого структурного підрозділу. Тому що законом нам чітко надано право зателефонувати, написати електронного листа
А далі вже формувати свої картки, супровідні і так далі. Це все передбачено законодавством. На жаль, ми на це не звертаємо увагу. Не читаємо просто. Далі на що хочу звернути увагу – порядок взаємодії суб'єктів. Пункт 32 Постанови 658. Дуже цікаво і звертаю вашу увагу, ознайомтеся детально з цим пунктом. Тому що тут деяке є недоопрацювання, так би мовити, з моєї точки зору. 32 пункт наголошує, що при наявності добровільної, поінформованої згоди постраждалої особи суб'єкт взаємодії, до якого звернулась постраждала особа, інформує інших суб'єктів про види допомоги, яких потребує ця постраждала особа. Зверніть увагу, при наявності добровільної поінформованої згоди. Це стосується постраждалих осіб старше 18 років, повнолітніх. Якщо логічно тлумачити даний пункт, то доцільно було б в додаток до тих журналів, які вже там є передбачені, додати якусь загально прийняту інформовану згоду, чи якийсь бланк розписки про те, що надаю згоду, повідомити і так далі. Чому це важливо? Тому що людина постраждала може прийти до будь-якого представника. Встановлюються, наприклад, під час спілкування довірливі стосунки, контакт, а довіра – це в першу чергу, щоб постраждала розповіла, наприклад, що сталося взагалі ситуацію. І постраждала розповідає про усі 4 форми домашнього насильства. Зверніть увагу. Фізичне, психологічне, сексуальне та економічне. І ми ж такі теж небайдужі, людяні, намагаємось допомогти всіляко цій постраждалій особі. Починаємо телефонувати там до Олени Іванівни в притулок, чи є місце, зараз така-то прийде до вас по себе, бо їй небезпечно повертатися. Починаємо дзвонити, бо ми ж партнери, ми ж знайомі, в поліцію, візьміть на контроль, там заяву зараз прийде. А жінка сидить, яка з вами спілкувалась, і каже, а що ви робите? Як що, допомагаю вам? Ви ж самі озвучили, що вам потрібен притулок, що в поліції не вірите, але треба ж все-таки зафіксувати, я вам допоможу, по зразку заяву напишу і так далі. А жінка каже, а я вас просила? Ось в чому криється питання. Про це замовчується насправді, про це не хочуть говорити, але формується певний стигматизований погляд в працівників до таких категорій постраждалих. Потім всіх постраждалих під одну копірку, як кажуть, розглядають. А вона не попросила напряму. Та вона й не попросить, бо нема контакту, не встановлений контакт і так далі. Теж, ми повинні розуміти, як кажуть, є правило золотої хвилини. Перша хвилина контакту з людиною, ми не повинні відволікатися на мобільний телефон, на зв'язок і так далі. Тому що буде втрачений той контакт та довірливі ситуації. Людина може вам сказати, я потребую такої допомоги, я даю згоду повідомити суб'єктам, але прошу не розказувати про випадок сексуального насильства, те, що він зі мною робив, чи вона зі мною робила. Тобто дозовану інформацію. Ось цей аспект, на ось це я націлюю вас. Тому що все, що стосується вчинення сексуальної форми домашнього насильства, це є однозначно злочин. Він кваліфікується по ряду статей Кримінального кодексу, ми вже про це говорили. Але ми не вправі без згоди особи, повнолітньої, наголошую, повідомляти. Це її вибір, це її право.
Тому особисто я розробив для себе свій зразок на свій лад, який просто підтверджує ось ту добровільну поінформовану згоду від постраждалих осіб. Але, наголошую, доцільно було б, щоб це було змінено додатком до постанови, до наказу спільного, якщо планується якесь вдосконалення нормативно-правової системи в цій сфері, а вона потребує вдосконалення. Щодо розуміння взагалі категорій постраждалих, психологічної трошки такої особливості вже затронув, раз вже пішло про консультування. Інколи я чую дуже часто від, не буду називати, але від суб'єктів взаємодії, що, та ви знаєте, та жінка прийшла, ну так свою історію, ситуацію розповідала, якось так без емоцій, ну зазвичай же ж вони там плачуть, якийсь там голос в них тремтить. А це, ну, в мене виникло таке якась думка, що вона наговорює на чоловіка. Що вона має якісь свої причини глибші, потаємні, там, розподіл майна, аджать бізнес, там, ще що-небудь. А чому таке складається враження у суб'єктів? Та дуже просто, задайте одне питання постраждалій. А до кого ви переді мною ще зверталися? А тепер моделюю ситуацію. До мене, наприклад, до нас в організацію звертається постраждала жінка. Сльози, плач, істерика. Різні можуть бути прояви. Емоційність. Зашкалює інколи. Окей. Ми розглядаємо ситуацію, з'ясовуємо всі нюанси. Ми вибудовуємо разом з жінкою шляхи вирішення. Вона обирає, по якому рухатись. Ми покроково вже розробляємо алгоритм її дій, поетапно. І ось вона звертається в управління соціальних служб. Там знову вона розповідає про свою історію насильства в її житті. Але вже емоції не ті, правда ж? Другий раз вже розповідає. Управління соціальних служб виписує направлення в безоплатну правову допомогу для отримання вторинної правової допомоги. Вона приходить до третього вже суб'єкта. Як вона там розповідає? Правда, вже навіть і без сліз. Ну, якось вже третій раз одне й те саме говорити. Не той емоційний стан, коли в перший раз. Там вислуховують, приймають її, консультують і кажуть, для ефективного вашого захисту, для того, щоб суд задовольнив вашу заяву на винесення, наприклад, обмежувального припису, нам потрібно підтвердження з Національної поліції про кількість викликів та вжиті заходи стосовно кривдника. Тобто, вам потрібно йти в поліцію і написати заяву, щоб сформували довідку, витяг своєрідний з їхньої інформаційної системи «Єдиний облік». І заодно можна заяву ще написати. Четверте, вже в поліцію приходить. І от поліцейський вислуховує ту жінку і думає, щось тут нечисто, бо вона взагалі беземоційно розказує, він позавчора мене побив, дуже сильно побив і так далі. Ну, а де емоції, де розпач в словах, сльози, так і так далі. Жінка вже четвертий, п'ятий, шостий раз в шостого суб'єкта розповідає одне й те саме. Які в неї можуть бути емоції? З яким тональністю? А ми перший раз її чуємо. І коли ми п'яті чи шості по списку, до кого вона звертається, то звісно, що в нас можуть скластися протилежні враження, що щось тут нечисто, вона його обговорює, наговорює, наклеп зводить на чоловіка і так далі. І насправді дуже багато таких нюансів
саме під час консультування, як потрібно себе поводити, це все потрібно проводити саме вживу, в офлайн, на спеціалізованих навчаннях, на тренінгах. Тоді буде розуміння, тоді формується, реально формується отой підхід в нашій діяльності, орієнтований на постраждалу особу. Повертаючись до порядку взаємодії суб'єктів, що здійснюють заходи в сфері запобігання протидії домашньому насильству, згідно постанови 658 Кабінету міністрів України від 22 серпня 2018 року. В цьому порядку ключовими пунктами прописані основні такі повноваження, більш розширено, ніж в законі, але основні повноваження ключових суб'єктів, як я кажу. Наприклад, з пункту 39 там керівник закладу освіти, тобто освітяни, що роблять. Наприклад, пункт 36 повноваження уповноважених органів Національної поліції. Зверніть увагу на 6-й підпункт 36-го пункту 658 постанови. Після підтвердження факту домашнього насильства уповноважений структурний підрозділ Національної поліції України повідомляє не пізніше однієї доби структурний уповноважений підрозділ, місцевого координатора як суб'єкта взаємодії. Що це означає? Після підтвердження факту. Факт для поліції, факт підтвердження, повідомлення, заяви про вчинення домашнього насильства, це коли вони з'ясовують, що дійсно такий склад правопорушення вбачається, і вони склали адміністративний протокол за статтею 173 з позначкою 2 Кодексу України про адміністративне правопорушення. Та або терміновий заборонний припис винесли для кривдника. Ось як тільки таким чином вони факт підтвердили, а ми пам'ятаємо, що складений протокол – це вже є підставою для постановки кривдника людини на профілактичний облік та проведення з ним профілактичної роботи. Так ось після такого підтвердження вони впродовж доби, не пізніше однієї доби, повинні повідомити Ольгу Петрівну, відділу сім'ї, наприклад, департаменту сім'ї, молоді та спорту, що за такою-то адресою, така-то постраждала такий-то, такий-то кривдник. Зафіксовано факт домашнього насильства. І дуже багато таких цікавих інформацій. Наприклад, 43-й пункт постанови передбачає, там взагалі дуже цікаво прописано, повноваження системи органів охорони здоров'я, тобто медицини. Там не написано, що заступник головного лікаря або відповідальна особа. Там взагалі написано, що працівник закладу охорони здоров'я, розумієте, так? Медсестра, санітарка, вона є працівником закладу охорони здоров'я? Є. Так ось там написано, теж повинна повідомити під час виявлення про такі випадки місцевої структурної підрозділу. Ми розуміємо, що це повинно бути іти по ієрархії, як кажуть, по субординації. Але дуже багато в нашому сьогоденні залежить саме від суб'єкта, як охорона здоров'я, медики. І я просто націлюю в першу чергу працівників охорони здоров'я системи та інших суб'єктів взаємодії ознайомитися з наказом, профільним наказом Міністерства охорони здоров'я України. Номер 278 від 1 лютого 2019 року. Цей профільний наказ Міністерства охорони здоров'я України 278 затверджує порядок проведення та документування результатів медичного обстеження постраждалих осіб від домашнього насильства або
ймовірно постраждалих осіб. Тобто безпосередньо профільний наказ, профільний порядок. Чому важливо? По-перше, цей наказ розписує дії працівника закладу охорони здоров'я, медичного працівника, його дії. По-друге, цей наказ дуже класно в додатку описує клінічні стани. Додаток 1. Цей наказ затверджує, увага, бланк вже готовий, інформованої згоди від постраждалої особи. Тобто, не той, що я там придумав, чи ви придумаєте, а вже затверджено наказом. Цей наказ, цей порядок в додатку затверджує форму бланк медичної довідки. Тобто, це спеціалізована медична довідка для постраждалих осіб від домашнього насильства, яка буде беззаперечним доказом під час будь-якого судового розгляду справ, пов'язаного з вчиненням домашнього насильства. І увага, цей наказ, профільний 278, він затверджує форму бланк повідомлення про жорстоке поводження з дитиною, про випадки жорстокого поводження з дитиною. І от зараз в мене буде риторичне питання до тих, хто мене дивиться і хто служить в сектору ювенальної превенції Національної поліції України, а також до медиків. Чи з 1 лютого 2019 року багато надійшло в ювенальну превенцію повідомлень від медиків про виявлення випадків жорстокого поводження з дитиною? Питання риторичне називається. Взагалі наказ, сама постанова, сам наказ чудовий, ще раз наголошую. Сама постанова 658 чудова. Вона прописує. Але, знову ж, повертаючись, законодавство класне, реалізація дно, грубо кажучи. Чому так? Персональне відношення, відсутність бажань, відсутність розуміння важливості даної сфери запобігання та протидії домашньому насильству. Повертаючись до порядку взаємодії суб'єктів, коли я розповідав про оті шляхи звернень, про ті декілька разів розказування своєї історії від постраждалої, я згадав, коли її управління, наприклад, соціальних служб направило в безоплатну правову допомогу. Ну, по-перше, центри з надання безоплатної вторинної правової допомоги, вони визначені як суб'єкти взаємодії в законі України в статті 6. Плюс стаття 13 закону буквально одним пунктом прописує, вказує, що постраждалі особи від домашнього насильства мають право на вторинну правову допомогу. Тобто вони включені в категорію осіб, яким надається право отримувати вторинну правову допомогу, які визначені в статті 14 Закону України про безоплатну правову допомогу. І апелювання до того, що особа з малозабезпеченої сім'ї чи не з малозабезпеченої, не повинна грати роль. Це є окрема категорія осіб, яким забезпечується вторинна правова. Що включає в себе вторинна правова допомога? Це не лише первинне консультування, роз'яснення норм чинного законодавства. Це складання документів різного роду, скарги, звернення, заяви, в тому числі складання процесуальних документів. Позовна заява на розлучення, на розірвання шлюбу, на аліменти тощо, що стосується сімейних, місця проживання дитини.
І при потребі, у виняткових випадках, не завжди це кримінальне якісь провадження, але при потребі постраждалої особи їй забезпечується безкоштовний адвокат. Тобто гонорар адвокату сплачує держава. Для постраждалої він безкоштовний. Я маю на увазі повністю безкоштовний, а не так, що я ж приїхав в суд, дайте мені на бензин, дайте мені на бумагу роздрукувати, я ж вам підготував якісь там документи і так далі. Да, гонорар мені платить держава. До чого я веду, були просто такі випадки, коли телефонували і кажуть, а я дійсно маю давати кошти і так далі. І повертаючись до того, що постраждала особа прийде в центр з надання безоплатної правової допомоги. Вона прийде, скаже, мене направили, мені треба, сказали, що там ви допоможете скласти заяву на обмежувальний припис. І скажуть, так, без питань, без проблем. Але, будь ласка, підтвердіть підстави, що ви маєте право отримувати вторинну правову допомогу. Підтвердіть свій статус особи, яка постраждала від домашнього насильства. Так ось, в порядку взаємодії суб'єктів, постанова 658, пункт 52, чітко вичерпний надає перелік документів, які підтверджують статус постраждалої особи. Звертаю вашу увагу, будь-який один документ з цього переліку. Якщо намагатися отримати весь перелік документів, то це потрібно, на мою думку, померти і воскреснути. Нереально. Достатньо одного. І самий цікавий для нас, для місцевої громади, для місцевого рівня, територіальної громади, це остання там підстава. Тобто направлення винесене виконавчими органами сільських, селищних, міських рад, загальними спеціалізованими службами. Мобільна бригада може виписати таке направлення. Все вже розроблено, все доведено. Потрібно його просто реалізувати на практиці, виходить. Що ще потрібно знати по порядку взаємодії суб'єктів? Як на практиці реалізувати цю постанову? От кажуть, є закон. Добре, вже трошки більше розширено вже прописали в цій постанові. Добре. А насправді, як його на місцевому рівні реалізувати у той порядок взаємодії? От дайте нам якийсь алгоритм взаємодії. Загальний можна на пальцях перерахувати. Взаємне інформування впродовж доби, зразу, згідно потреб постраждалої, залучається той чи інший суб'єкт реагування. За наявності, звертаю увагу, добровільної поінформованої згоди. Така згода, згідно пункту 32 658 постанови, добровільна поінформована згода повідомити про ситуацію інших суб'єктів взаємодії не потрібна, якщо це стосується вчинення насильства щодо дітей чи недієздатних осіб. Отут не треба звертати увагу на слова матері, яка каже, в нас все добре в нашій сім'ї. А ми реально отримали звернення від сусідів, ми реально методом спостереження і навіть інколи бесіди з дітьми бачимо, що капець вони страждають. І ми собі думаємо, це ж батько, батько взагалі там кривдник, мати не знаємо, чому ж вона не хоче звертатись за допомогою, та вона залякана просто. І вона каже, ні, не треба, в нас все добре, ми самі розберемося. То він спіткнувся і впав. Хоча бачимо, що ушкодження тілесні на дитині не відповідають тим словам, що він з велосипеда впав. Так нам і не потрібно в такому випадку дозвіл. Не забуваємо, що ми, як представники суб'єктів взаємодії, як люди фізичні, не якась юридична особа, а фізичні особи,
Ми несемо персональну теж відповідальність за неналежне реагування на випадки домашнього насильства, за залишення дитини в небезпеці. Тобто обставини, що можуть призвести, а ще не призвели, до тяжких наслідків для життя, здоров'я дитини. Це теж перелічено. Ми про це будемо говорити в наступному нашому відеосемінарі. Все, що стосується дітей, постраждалих від домашнього насильства. Тому, повертаючись до згоди, нам не потрібна згода батьків, законних представників, якщо ми спостерігаємо, що залишення дитини в цій ситуації може створювати і становити загрозу в подальшому для її життя і здоров'я, або недієздатної особи. І на виконання, як вихід взагалі порядку взаємодії, знову ж, алгоритм. Та скільки ситуацій, стільки і алгоритмів може бути, знову ж наголошую, але як на рівні територіальної громади? Ну не може там міський голова чи селищний голова щось там якимось розпорядженням, наказом і так далі затвердити там порядок взаємодії. Тому що які повноваження він має, який він вплив має на місцевого поліцейського, на місцеву там, освіту, на охорону здоров'я. Особисто я бачу, як вихід в даній ситуації, це укласти між наявними в громаді ключовими суб'єктами взаємодії угоду про реалізацію норм чинного законодавства. Зверніть увагу, не меморандуми. Дуже модно нам зараз стало між партнерами, між собою, структура з організацією, організація зі службою укладати меморандуми. Зачасту, якщо подивитися текст цих меморандумів, то це сприяти розвитку, поінформованості, створення безпечного простору і так далі, і так далі. Це сприяти, це намагатися. Ми це робимо щоденно. Так, об'єднуємо зусилля саме в цьому напрямку. А от угода про співробітництво чітко прописує вже права та обов'язки сторін, які визначені в даній угоді. Їх може бути 5, 3, 7. Ну, 3 нереально, там, точно. Однозначно, що це має бути виконавчий орган місцевої ради, структурний уповноважений підрозділ, який є координатором на місцевому рівні. Однозначно це повинна бути поліція, охорона здоров'я, освіта, центр надання безоплатної правової допомоги. Організації громадські, якщо вони є наявні в громаді, і в своїй діяльності ці громадські організації працюють по запобіганню чи протидії домашньому насильству. Це вже ось 5 ключових суб'єктів взаємодії. І ця угода про співробітництво, про реалізацію норм чинного законодавства, так само, як і постанова Кабінету міністрів України, закріплює в додатках взаємний, наприклад, зразок пам'ятки для постраждалих осіб. Тобто, наведу приклад міста Сєвєродонецьк. А6 формат, тобто 4 пам'ятки на А4, виходить. А6 формат пам'ятки двосторонній. На першому, на лицевому стороні пам'ятки ми читаємо права постраждалої особи згідно статті 21 Закону України про запобігання протидії домашньому насильству. А на зворотньому боці пам'ятки цієї інформаційної ми бачимо контакти ключових суб'єктів, які є в Сєвєродонецьку, наприклад. Поліція, контактний телефон, Центр безоплатної вторинної правової допомоги, телефон, адреса, лікарня, поліклініка, спеціалізований медичний, мобільна бригада і так далі. Ключові наявні, знову ж, суб'єкти. Все. Єдиний формат пам'ятки.
Чому цей такий формат не затвердити в додатком до даної угоди? І, власне, кожен суб'єкт роздруковує. Дивіться, в нас крім COVID-19 є інші хвороби, які потребують стаціонарного лікування. І пацієнт хворий, який перебуває на стаціонарному лікуванні, який підійшов до процедурної отримати укольчик, він сидить, чекає, бо бачить ще 2 хворих перед ним. Він присів, зазвичай в стаціонарі є диванчики, крісла, правда? Є ж столики своєрідні журнальні. І ми читаємо не лише рекламу медичних препаратів якихось. А чому нам не покласти туди інформаційні матеріали? Ось, по запобіганню домашньому насильству. Так само, якщо мені не потрібно, я не страждаю, то я знаю 100% сусідку, маю сестру, чи маю племінника, який страждає від домашнього насильства. Я побачу, які права мають постраждати, і куди можна звернутися. Так само поліцейські. Приїхали в бардачку, в патрульному автомобілі, в службовому авто завжди лежить інформована оця пам'ятка. Тому що, так, права є постраждалих. А звідки постраждала дізнається про те право на безоплатну правову? А якщо немає часу, взагалі, от група реагування, хронічно не вистачає поліцейським часу на оце розжовування, роз'яснювання і так далі. Окей, дай пам'ятку, дай контакти національних гарячих ліній, місцевих. Навіть якщо ти не знаєш, як, що спілкуватися, бо я ж не психолог, і в мене часу нема, ми встановили. Ну окей, але проінформуй. Тому що одне із прав постраждалих осіб – отримувати інформацію про свої права в повному обсязі від усіх суб'єктів взаємодії. Далі, додатком, що можна затвердити в такій угоді? Талон перенаправлення. Ви скажете, опять паперова робота. Ну окей, але якщо ми подивимося на функції місцевого координуючого структурного підрозділу, він повинен аналізувати стан вчинення домашнього насильства на своїй території, розробляти місцеву програму по запобіганню протидії і так далі. Так, це лишня паперова робота, але це дасть нам розуміння, наприклад, до кого постраждалі найчастіше звертаються, я маю на увазі суб'єктів взаємодії. А що далі з ними відбувається? Коли, наприклад, управління соціальних служб виписує в Центр безоплатної вторинної правової допомоги 50 за квартал, 50 направлень, а в безоплатну приходить 15. А де 35 постраждалих поділось? Не прийшло. А чому? Тобто ми повинні шукати причини. Чому люди знову замикаються? Чому 1 з 1000 може тільки розірвати коло насильства? Можливо, потрібно внести певні якихось змінити чи затвердити нові заходи інформування просвітницької роботи серед населення, так? Інші підходи, іншу цільову аудиторію, свої ж моменти є, як доносити інформацію до підлітків про цю проблему і до наших людей, які вийшли, народилися з Радянського Союзу. Коли це норма. І що ви там придумали, якусь дурню? Бо в мене Петро такий самий алкоголік, і ми в щасті і радості прожили 40 років з ним. Це теж таке є. Різні є підходи. І ось цей талон перенаправлення і журнал ми будемо фіксувати. І раз в квартал можемо узагальнювати, до кого звернулась кількість, а щось в нас статистика не співпадає. А де ж ті постраждалі втрачаються? А скільки, чому ж кривдників не направляють на програму для кривдників суди? Можливо, з судом потрібно ініціювати круглий стіл і так далі. Можна продовжувати. Далі. В додатку, що можна затвердити до такої угоди? Ще одна важлива річ, про що я говорив. Ну, якщо постанова Кабінету міністрів України 658
в 32 пункті передбачає добровільну поінформованої згоди, але в додатках її немає, ми на місцевому рівні, що правильно, можемо самі розробити і затвердити єдиний бланк добровільної тої поінформованої згоди від постраждалої повнолітньої особи для всіх суб'єктів взаємодії місцевого рівня. До кого б вона не звернулася, вона перед тим, як про неї поінформують і включиться вже процес комплексного надання допомоги, вона дає оцю інформовану згоду. Плюс пам'ятаємо, що в ній там про свої права інформацію отримала. Тобто, насправді, якщо зайняти таку позицію, що ну, а давайте почекаємо, що там Мінсоцполітики нам скине, або що там Національна сервісна служба нам соціальна скине, чи як нам розжує, розтлумачить, а може лист роз'яснень якийсь. Ну, то вибачте, будемо чекати ще рік, ще 2 роки. А все вже написано. Просто потрібно на місцевому рівні гуртуватися. А гуртуватися теж передбачено в постанові. Це координаційна місцева рада, в структурі якої можуть створюватися різні робочі групи. Піднімається одне питання, сідається за стіл і починається обговорювати. Починається жвава інтерактивна дискусія з переконаннями, що ось цю норму, а як же ж цю норму тлумачити? Ага, а ось так. А як цю норму на практиці реалізувати? А можна таким чином? Наголошую ще раз, було б бажання працювати в цій сфері, реально працювати, допомагати, працювати на превенцію, дійсно на запобігання. Тому що, повертаючись до попередніх своїх слів, в попередніх відео наших семінарів, домашнє насильство впливає на економічну ситуацію в громаді. Яким чином? Навантаження навіть на місцевий бюджет. Якщо подивитися взагалі структуру місцевого бюджету, видатки на що? Та в більшості на саме правильно, на негативні наслідки. На наслідки від тих правопорушень, злочинів. Медицину утримувати, соціальну структуру, службу, ведення тих обліків, проведення тих робіт, супровід, З чим це працюють наші працівники цих всіх різних структур, установ, служб? З наслідками, яких людина зазнала під час вчинення щодо неї певних правопорушень, злочинів. Так може ми виділимо трошки коштів місцевого бюджету на попередження цих наслідків, на превенцію? Ну, недаремно ми кажемо в своїй організації, обізнані значить захищені. І консультування, систематичне інформування дасть можливість, і я зараз особисто це теж спостерігаю, серед молодого покоління. Зараз, як тільки на період ще зустрічей молоді люди, щось якесь непорозуміння, починається якийсь психологічний тиск, контроль, якісь приниження, ніхто не збирається терпіти раді якихось там великих матерій чи якась любов. І це класно, тому що йде масове інформування людей, дітей, молоді, що свобода від насильства – основне право людини. Жодна людина не заслуговує на насильство, домашнє насильство. Яке б там кохання не було. Можливо, це якесь таке кохання, яке призведе через декілька років тебе до каліцтва або до смерті. Тому на завершення даного нашого відеосемінару, насправді я розумію, що дуже багато нюансів залишається по взаємодії, по ефективній. Але я вам навів речі, як тлумачити той ключовий наш нормативно-правовий акт, 658 постанова, яка затверджує порядок взаємодії суб'єктів. Дуже багато нюансів і трактувань тієї чи іншої норми різними представниками. Ну, наприклад, служба повідомляє уповноважений місцевий структурний підрозділ про ситуацію вчинення насильства щодо дитини.
А в копії ставить ще поліцію ювенальну, ще інших суб'єктів, медиків там і так далі. Для чого? Ну просто, щоб не робити 2-3 звернення. Але це є неправильний підхід. Тому що трошки рівень відрізняється. Місцевий координатор і твій партнер як суб'єкт взаємодії. Знову ж наголошую, дуже багато нюансів, але звертайтеся, будемо розбиратися, шукайте можливості професійного навчання, підвищення обізнаності. В кожному регіоні зараз проводиться як міжнародними донорськими організаціями, національними нашими громадськими організаціями, різні проекти, різні спеціалізовані навчання. Також наші центральні органи виконавчої влади, Національна соціальна сервісна служба, центри підвищення кваліфікації державних служб. Тобто можливостей насправді є, де підвищити свій фаховий рівень. Було б бажання. Дякую за увагу. До зустрічі.